Восьма в Україні. Далі поговоримо про найважливіші події. На тепер я Катерина Сривкова. Доброго ранку. День захисників і захисниць сьогодні відзначають в Україні. Цьогоріч свято перейменували, бо Україну боронили і боронять також жінки. 14 жовтня обрали не випадково. Сьогодні ще свято Покрови, день створення Української повстанської армії та день українського козацтва. А саме на Покрову традиційно вшановували українське військо. Цього дня українці згадують загиблих оборонців і дякують усім, хто присвятив життя захисту нашої держави. Сьогодні відбудуться численні поминальні заходи, а в Києві пройде марш. Рух транспорту на центральних вулицях обмежить. Одного українського військового поранено на сході країни. Боєць у задовільному стані. Минулої доби ворог здійснив 10 обстрілів. Противник переважно вів вогонь із гранатометів та стрілецької зброї, а поблизу Мар'їнки застосував ще й заборонені міномети, повідомили у штабі. У Чорному морі в районі острова Зміїний триває рятувальна операція. Напередодні там зазнав аварії військовий корабель ВМС України «Балта». Це єдине в країні судно розмагнічування. До пошуково-рятувальних робіт залучили 8 кораблів та катерів, а також 4 повітряних судна. Загрози життю особового складу немає, повідомили у ВМС. У «Балти» затоплено кілька відсіків, рятувальні роботи ускладнює штормова погода. Правоохоронці затримали лідерів злочинного угруповання, які діяли у одному з районів Києва. Із звичайних людей вони вимагали повернення фейкових боргів, а з підприємців – щомісячну данину. Якщо жертви платити відмовлялися, погрожували фізичною розправою. Чоловіків заскочили на гарячому, вони саме отримували гроші від підприємців, їм повідомили про підозру. Понад 200 мігрантів витягли з води іспанські рятувальники. Нелегали на кількох човнах прямували з Африки на Канарські острови. Цей маршрут вважають одним із найнебезпечніших через сильні течії Атлантичного океану. За даними МЗС Іспанії, від початку року на Канарські острови прибули понад 13 тисяч африканців. Це вдвічі більше за торішній показник. Смерть італійця в українській кареті швидкої. У Чернівецькій області іноземця возили від лікарні до лікарні і, зрештою, так і не довезли до реанімації. Чому так сталося, Іван Сірецький розповість. Медичний пінг-понг. І це в буквальному сенсі. На Буковині пацієнта швидкою возили з лікарні до лікарні, поки той не помер. Виїхала бригада екстреної медичної допомоги, виявила хворого без свідомості, взяли його на борт, доставили в найближчу лікарню. Найближча лікарня – це була Сторожинецька центральна районна лікарня. Пацієнт – 72-річний громадянин Італії. У медзакладі йому діагностували інсульт. У чоловіка було ще й супутнє захворювання – цукровий діабет. Але у госпіталізації йому відмовили, бо лікарня не має відповідного контракту з НСЗУ на лікування таких хворих. До того ж, у реанімації жодного вільного ліжка. Хворий під час огляду розцінений як транспортабельний, а оскільки у нас немає, ще раз повторюю, інсультного пакету, то він потребував до обстеження і лікування в умовах спеціалізованого закладу. Італійця повезли до Чернівців, а це за 30 кілометрів. Там, в обласній лікарні, від нього теж відхрестилися, бо не ковідний, і направили в лікарню швидкої допомоги. Утім, і там, на заваді до госпіталізації, став наказ обласного департаменту охорони здоров'я. Такі пацієнти з ендокринною патологією, згідно цього наказу, скеровуються в інший лікувальний заклад зі сторони медичного персоналу карету медичної допомоги, що стан важкий, потрібно надати допомогу. Цього всього не було і не звучало. Тобто наш лікар хворого не бачив, він сюди не попадав. Та до третього медзакладу пацієнта вже не довезли. Після того, як бригада від'їхала від приймального відділення обласної лікарні, хворий дав зупинку серця, 30 хвилин проводились реанімаційні заходи, безрезультатні. Хворий помер в кареті швидкої допомоги. Щоб розібратися у цій непростій ситуації, в департаменті охорони здоров'я Чернівецької ОДА створили клініко-експертну комісію. Можна сказати одне, що якщо потрібна невідкладна медична допомога, то будь-який заклад найближчий, який знаходиться до цього місця, має надавати цю допомогу. Тобто є багато питань і багато відповідей. Ми повинні розібратися і дамо вам відповіді.
Свою відповідь уже дали в обласному бюро судмедекспертизи. За їхнім висновком, смерть чоловіка настала через пневмонію та ускладнення хронічних хвороб, спричинені ковідом. Та, що примітно, іноземцю відмовили в наданні допомоги дві лікарні саме коронавірусного профілю. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. У Харкові відкрили реабілітаційний центр для дітей із синдромом Дауна. Малюків готуватимуть до школи, навчатимуть малювати та грати на музичних інструментах. І головне, кажуть батьки, діти спілкуватимуться. Як довго чекали на такий центр у місті-мільйоннику? Далі в сюжеті. Ці діти дуже різні і дуже талановиті. Тепер для дітей з синдромом Дауна створили свій центр. Тут для їхнього розвитку і фізичного, і психологічного є все необхідне. Щодня з ними працюватимуть педагоги і психологи, готуватимуть до школи, а ще допомагатимуть опановувати різні професії. Ми будемо літь свічі, ми будемо робити мило, ми будемо рисувати, у нас буде гончарська майстерська. Діана Довгопол – тренер із черлідингу. Вже понад рік працює з такими дітками, возить на змагання. Каже, їхні тренування майже нічим не відрізняються від звичайних. Ми працюємо точно так же, як і з нормотипічними дітьми. У них нет ніяких поблажок, нет ніяких у них привілегій. Вони також працюють, вони також, я їх також ругаю, коли у них щось не виходить, або коли вони починають балуватися. Також тут працюватиме футбольна секція. У нас легка розмінка, обща фізична, віджимання, присідання, брес. І через футбол координація движення, вони розвиваються, більше активність становиться, двигаються. Та головне, кажуть батьки, тут діти спілкуватимуться, а дорослі обмінюватимуться досвідом. Дітям не вистачає спілкування. Вони багато на індивідуальному навчанні. Общество їх побаїться, з ними во дворі ніхто не дружить. Здесь они между собой все одинаковые, и они любят друг друга, и эти проблемы не замечают. Родин, де виховуються діти з синдромом Дауна, у Харкові майже 250. І вони дуже потребують підтримки і розуміння. Тож такі центри вкрай необхідні. Открылся первый в Харкові центр помощи дітям Сонця. Спасибо большое всім тим людям, які приложили усилия для того, щоб цей центр був відкрит. Вони пройшли довгий путь, і благодаря, в тому числі, нашей фракции, оппозиционная платформа «За жизнь», благодаря депутатам других фракций, сегодня мы получили этот прекрасный дом для детей Солнца в Харькове. Надеюсь, он будет не последним. Філії центру мають невдовзі з'явитися в різних районах Харкова. Оксана Григорєва, Дмитро Волков, телеканал «Інтер», Харків. У Австрії перервали позачергове засідання парламенту, бо одній із депутаток стало зле. Представниця соціал-демократів Ева Марія Гольцляйтнер знепритомніла під час виступу на трибуні. Чому це сталося, не повідомляють. Після надання медичної допомоги депутатка отямилася і засідання відновили. Пізніше Гольцляйтнер подякувала у Твіттері своїм колегам за підтримку. Через Pandora Papers президентові Чилі загрожує усунення з посади. Чилійська опозиція ініціювала процедуру імпічменту у зв'язку з ймовірним порушенням під час продажу гірничодобувної компанії. Про це йшлося в розслідуванні Pandora Papers. Водночас у чилійській прокуратурі заявили, розпочнуть розслідування звинувачень у корупції, пов'язаних із хабарництвом і податковими порушеннями. Унікальна порцеляна 19-го та 20-го століть поповнила колекцію Кропивницького музею мистецтв. Тарілки, чашки, вази та статуетки подарувала викладачка мистецтв Олена Берекул-Криворучко із Канади. Довгі роки вона збирала унікальні експонати, купувала їх на блошиних ринках та аукціонах. Деяким витворам мистецтва майже 200 років. Загалом Кропивницький музей у дар отримав понад 100 предметів. Маємо велику географію від Сходу до Заходу, від Америки до Канади. Так, є різні експонати з різних країн, тому можна порівняти, як це робили там, як це робили де-інде. І плюс до всього можна повивчати, хто кого копіював. Тому що була така тенденція, так, спочатку там порцеляна в Китаї, потім Японія, Європа, як це все куди переходить. І це дуже великий пласт роботи. Компанія Blue Origin вдруге спорядила в космос туристів. Політ тривав близько 11 хвилин, піднялися на висоту понад 100 кілометрів, перетнули так звану лінію Кармана, це умовна межа, вважають, що з неї починається космос. Серед членів екіпажу був 90-річний канадський актор Вільям Шетнер. І саме він став найстарішою людиною, що побувала у космосі.
Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.